We need to talk. Нам треба поговорити. Damn right. Певна річ. Lots for me to explain. Багато чого хочу пояснити. But not here. Але не тут. The night's got ears. Вночі багато хто нас слухати може. Говоримо подумки у твоїй голові. You have a... У тебе там є кімната, чи не так? Звідки ти знаєш? І я твій дідусь. Чого би мені не знати? Вітаю на каналі Панелес. Мене звати Олександр. В ефірі Alan Wake 2. Ми продовжуємо. І я хочу отак галопом пронесемося до кінця. Дуже цікаво стало все на світі. І пройде мій просто отак підряд. Хочу. Тор... Простір думок, мій дідусь. Давай, мій дідусь, подивимося. Ти казав, що ти мій дідусь. Якщо це правда, чому мені про тебе не розповідали? Ми були частиною нашої клятої родини ще до цієї історії жахів. Дідько, я був поганим батьком для Фреї. Мама не заслуговувала на це. Ані трохи. Багато чого було сказано та зроблено. Немає такого дня, коли я б не шкодував про це. Але цей бісів татко робив тільки гірше. Я знаю, що Фреї вже нема, отже хочу вибачитись перед вами. Мені шкода, Саго. Я бачу, що йому шкода. Мама казала, що не хоче мати нічого спільного з дідусем. І що мій батько помер раніше, ніж я можу згадати. Усе збігається. Тор та Одін – моя рідня. Мій батько. Мама не хотіла говорити про батька. Ти його знав? Деякі двері краще залишити зачиненими. Твій тато був повним негідником. Завжди думав набагато кроків вперед. Це не наш стиль. Сталася біда. А потім він зник. І я не дуже добре із цим лагодив. Фрея не хотіла мати зі мною нічого спільного після цього. Не можу її за це звинувачувати. Ніколи не знала, що батько був... моєї минулому так багато розірваних стосунків. I won't lose mine. Ні за що не втрачу свій зв'язок із Логан. Із Девідом. With David. I won't stop until не зупинюся, доки вони не будуть у безпеці. Моя мати. You said you were a shitty ти казав, що був поганим батьком для мами. Is that why she left? Це тому вона пішла? Фрея ніколи не озиралась назад. Моя сильна дівчинка. Фрея завжди вважала наші сили небезпечними. Ми з Одіном наробили багато помилок. У твоєї мами вистачало здорового глузду. Вона правильно тебе сховала. Охороняла тебе. Я не здивований, що вона не казала про силу Андерсонів. Вона завжди мене захищала. Коли я розповідала мамі про свій простір думок, вона називала це вигадкою. Мені б хотілося, щоб вона була зараз зі мною. Принаймні під кінець. Тож про мій простір думок відомо. Як це можливо? У нас є сила. Знайди правду. Чорт забирай. Одін уже розповів, що ти провидиться. Можеш зазирнути в їхні голови, побачити правду. Розгледіть її крізь брехню, крізь цю кляту історію жахів. На нас, Андерсон, вона не впливає. Ти можеш із нею боротися. Не будь історією. Створюй історію. Це правда. Я провидиця. У мене є сила. Мій простір думок – це щось більше, ніж я думала. Це є просто інтуїція, не є просто інтуїція. Я бачу чужі думки. Можливо, тому я знаю правду про Логан, а у всіх інших змінили спогади. У мене є перемикач. Чи я можу використати його, щоб врятувати доньку? Підсилювач? Нехай гітара горлає та барабани гурчать. Запалюй реальність.
Самого вимикача світла недостатньо. Ми маємо справу з історією Тома, отже він повинен її переписати. Після цього він може клацнути вимикач та повернути всіх додому. Я не можу скористатися перемикачем без Вейка. Том означає Вейк. Спочатку він має переписати історію. Я не можу зупинити цю історію жахів без нього. Оооо. Так, сторінки ми читали ці. Та, не прочитано. Синтія та Том. Та. Отака херня, малята. Значить, віддати перемикач Вейку, піти до офісу шерифа. Окей, окей. Так, я мабуть що? Я мабуть... а офіс шерифа це де взагалі? Офіс шерифа це аж отут? Офіс шерифа, та. Це ніхрена собі бігти. А тут ми, значить, затоплена зона, можемо полазькати. Я, мабуть, не буду це вам показувати, бо ну, тут просто будуть звичайні вороги і довбані скриньки. Я зараз швиденько це все діло пробіжусь, а зустрінемось уже в офісі шерифа. Все, набігався я з сагою, нормально пробіг так, відкрив багато інвентаря. Воно в нас тепер повністю і арбалет торчить, і все на світі можемо підбирати. По затопленій зоні я побігав, там лишень віршики і скриньки культу. Ключа до котрих у мене немає, мабуть я його не знайшов. Ну і фіг з ними, як то кажуть, фіг з ними, там звичайні припаси і таке інше. Ну, не знаю, можливо зброя, звісно, якась інша буде, але я думаю, мені і цього і вистачить. Так, а вони вважають себе такими загадковими своїх безглуздих. Діти в костюмах. Ну, тата. Мені потрібно куди? В офіс шерифа? Це де взагалі? Офіс шерифа. О, диви, в нас тут прям... недосліджена мапа. Та-та-та, офіс шерифа. Це отут має бути. Мені сюди. Мені сюди, тільки мені по іншій вулиці, зрозумів. Зараз добіжим. Будемо дивитися, як нам витягнути Алана. Ага, ага, дивися, дивися, скільки вже тут поліцейських машин. Ніфіга собі. Так це десь тут? Оце воно? Ну там, мабуть, оце воно. І я вже чую квакання. Добре, щось мені не подобається, звуки, що йдуть від станції. Скажи, скажи. Так, ось він. Ось він. Я все правильно прийшов? Так, до офісу шерифа. Я прийшов. Повернення 6. Скреч. Так, добре. Знайти Вейка. Пішли, знайдемо Вейка. Всередині одержимий. Мене ключа немає. Мене абсолютно немає ні від чого ключів. Ух ти, листочок бумажки. Що це тут? Я знаю, що хтось із вас краде туалетний папір. У мене все прораховано і кожного дня не вистачає одного рулону. До крадіжок ставляться дуже серйозно. Це врешті-решт офіс шерифа. Що за псих рахує рулони туалетного паперу? Схоже, у вас дуже багато вільного часу. Окей. Камери. Отже, тут вони тримають Вейка. Добре, мені... Та, двері зачинені. Мені потрібно знайти... Тут є хтось взагалі? Я тут, хто? Agent Estevez? Агент Естеваса? Це ви? Андерсон? Хіба я наказав тобі нахер піти? Здається, добре, що я це не зробила. Схоже на це. Слухай, я зламала ногу, тут мені потрібна допомога. Там людина, яку не поглинуло щось, що називають тінню і одержим. Так, я впоряюсь. Де? Покажи мені його. Ага, бачу. Ісі. Мінус одержимий. Стрілу дасиш? Паскуда. Стрілу украв. Чи болт? Не знаю, це стріли чи болти? Як їх правильно? All clear, Estevez. Ця нога виглядає не дуже добре. А, біль взагалі нестерпний. Але дякую, що врятувала мої рештки. We should talk. Треба поговорити. Та. What happened here? Що тут сталося? Where to fucking start? З чого почати?
Ми вирішили перевірити системи сповіщення на озері Кодрун, але проблем виявилось більше, ніж ми очікували. Справжня праця... Поліція, наші агенти, більшість із них поглинуло зло, чи що воно таке? Де Вейк? Я знаю, що тут відбувається. Вейк зможе все виправити. Алан Вейк – параутилітарист. Це слово говорить само за себе. За протоколом ми значили його в ізолятор. Він якось пов'язаний із Торнтоном. Оце ще думка. Знайшли мого напарника, агента Кейсі? Так, ми його знайшли. У лісі. Він зустрівся із тінню сам на сам. Тепер із ним щось не так. З ним усе гаразд? Він живий. Ми відвезли його в морг на огляд. Про нього нічого не чути після... Він живий? Та, ми його в морг відвезли. Для чого тут ФБК? У Брайт Фоллс повторюється події створеного світу. Спотворено, а тінь сильніша, ніж ми очікували. У нас мало ресурсів, проблеми в штабі, але ми маємо обладнання, щоб протистояти ворогам із затінення. Нас застали зненацька, перш ніж ми змогли щось зробити. Естевас, мені потрібно побачити Вейка. Як потрапити до камери? Наразі протоколи все одно не мають великого значення. Не змушуй мене потім шкодувати про це, Андерсон. Доки електроенергію не буде відновлено, двері до камери зачинені. Внизу, на цокольному поверсі, є ф'юзи. Тобі знадобиться ці ключі. Знову довбаний підвал. Ну чого мене по підвалу маняють постійно? Назад у морг, геш? Фантастика. Просто прекрасно. Знову до довбаного підвалу. Дуже вам дякую. Добре, тут всі двері були зачинені, тепер ми можемо всі двері відчинити, правильно? А, ні, чекай, десь отут двері були ще зачинені. І я хочу перевірити. Ось, оці двері зачинені. Ага, ключ. Так. Я надіюсь, не... бляха, це якраз правильні двері. Так, добре, підемо сюди. Пішли сюди. Де тут зачинені? Оці двері зачинені. Срака мотика, це ж... ага. Як? Круто, тут ми... Єпона мать, ще одна зброя довбана. Код. Шукаємо код. Так, проєкт дослідження Алан Вейк і його зв'язок із культом. У 2010 році, письменник, бла-бла-бла. Новий проєкт дослідження, дивитися досьє... 1454-53, бляха. Звіт про інцидент, будинок на озері. Дослідницький центр на озері Кулдрун, штат Вашингтон, було зламано, причина невідома. Факти інциденту підтверджено агентом Естевас. І таке інше, ну це ми все знаємо. Добре, це звичайні протоколи. Ага, ух ти, юхани, революція для мозку, ессе. Втрата пам'яті, битва за відновлення розуму, автор темп. НЛО, міфи та інше. НЛО, міфи та реальність. НЛО, міфи, реальність, частина інша. Так, не забувай. А1, Б2, С3 і так далі. J0, К1. Що це таке? Що це таке? Це 100% якась підказка для пароля до... оцього ключика. А, окей. Книжки, книжки. Так, а ну спробуємо 7-2-3. 7-2-3. Невеликими махінаціями із англійською абеткою. Так, я вияснив, там було ці, як автори, коротше. Треба було розташувати їх. В мене знову немає місця. В мене знову немає місця. Прекрасно. Ага, він 3 займає. Ну ладно. Фіг з ним. 3 то й 3. Прекрасно. Все, шотган є. Так, слухай, тепер нам маленький шотган не потрібен, правильно? Якби дізнатися, ну, шкоду. Дробики з автоматичним затвором. Широкий розділ дробин робить його ефективним на близькій дистанції. Напівавтоматична рушниця, стабільна та здатна. Ніфіга собі. Так, може мені оцю, оця не потрібна тепер? А я поставлю на швидкий слот оцю мачмалигу. Як гадаєш? Використовують вони однакові ці... Ану, 6-16 взяти. 2-16. Так, вони використовують одні набої. Тобто я знайду коробку і покладу оцей обрізаний дробовичок.
у коробочку. До речі, тут коробочка ніде немає. Це що таке? Мапа. А ми мапи офісу шерифа не знайшли. Фак. Треба знайти. Ось вона. Опа. Прекрасно. Так, тепер у нас є мапа. Круто. Контейнер. Де? Контейнер. Де контейнер? Ладно, хрін з ним, я в очі довблюсь, чи що. Тут намальований десь контейнер, якого немає. Добре, неважливо. Так, нам потрібно йти у морг. Пішли до моргу. Було б непогано коробочку дістати, щоб покласти в неї дробовичок маленький. Ти мене чуєш, Андерсон? Так, я те чую. Have you had our frequency this entire time? Чи весь час у тебе такі проблеми? Відслуховування велика частина роботи. Але ні, в мене від того партнера немає проблем. Андерсон, знайди запобіжник, щоб замінити перегорілий у коробці запобіжників. Це має відновити живлення. Так, добре. Така в нас штука є. Чого вона тушить ліхтар? Чого вона виключає, вимикає ліхтар? Що це за херня? Мені страшно. Ще одна скринька культу. Окей. Що це таке намальоване? Трикутничок, шестигранник і якась полосочка. А, можливо, по граням. Типу 2, да? 3 і 6? 2, 3, 6? А ну спробуємо. 2, 3, 6. 2, 3, 6. Хрен. Окей. Або кількість цих, саме граней. Тут, типа, один, тут три, один, три, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ну, все правильно. Один, три, шість. Давай, один, три, шість. Ні, неправильно. Неправильно. Ну, ладно. Щось придумаємо ще потім. Ні, так, почекай, тут підказок немає більше. Це воно. Це має бути воно. Можливо, ось тут оце перечеркнута полосочка, можливо, це 4. Ага! Кількість полосочок треба було дізнатися. Йоха, не бабай, добрий день. Це що таке? Це до дробовика. Флешки. Ну, хай буде. Ага, це якась не така флешка. Чекай, що написано? Бійтеся культу дерева, пішов у сраку. Що це таке? Ракета. Однозарядна освітлювана ракета завдає сильних ушкоджень на великій площі. Метальна ракета. Ну, а швидкий слот. Ніфіга собі. І граната в нас є. Ну, ми кинемо ракетки, а потім кинемо гранату. Як вам таке? Ага, добрий день. Набої. Прекрасно. Так, добре. Я гадаю, мені треба за тілами йти. Правильно? Коробка, найс. Так, я оцей дробовичок просто переміщу. І стрілу переміщу. Так. О, і тепер у нас є трішки місця. Круто. Все, крутяк. З цим ми розібралися. Так. Швидке збереження, прикольно. Тут в нас що, набої, хорошо. Ще одна флешка. Ну, давай. Що з тобою? Що ти? Чого ти постійно вимикаєш це все діло? Так, добре, погнали. Сука. Дістань зброю, дунька. Тут стрільба йде. Опа! Хто? Лягай, не рухайся! Кейсі! Це ти? Андерсон! Не стріляй! Я заходжу. Офігіти не стати тут. Час, Андерсон, чекай. Я хочу оглянути, що тут цікавенько. Ага, хілочка, диви. Тут я хілочки знайшла. Ні, немає. Я вже цю коробочку, мабуть, лазив. А де ти? Алло, Андерсон? Бляха! Придурок! Ей, Андерсон, подобається, як тут усе влаштовано? Можна вимкнути трохи більше світла. Смішно. How are you holding up? Як ти тримаєшся? В порядку все? Не дивись на мене так стурбовано, Андерсон.
Це просто подряпина. Дала мені можливість добре побалакати про колишніх дружин із Кіран. Тобто, з агентом Естевес. Заводиш нових друзів, так? Я заздрю. Ти певна, що з тобою все гаразд? Усе добре. Що там у тебе? Яка ситуація? Уотері виявилось гарною підказкою. Знайшла перемикач і культ. Але ця історія жахів змінює реальність. Як і казав Вейк. Логан, вона... Історія стверджує, що вона померла. Але ми можемо змінити все. Зачекай, Сага. Що ти... Логан померла. Це було давно. На Кейсі також вплинула ця історія жахів. Тепер мушу боротися за нас усіх. Що в готелі трапилось? Вейк мав рацію, що культ переслідує його. Ці створіння, темні сили, вони теж реальні. Я їх бачив. Мерзотна хмара-монстр. Вейк намагався попередити мене. Через цю хмару я зомлів. Пізніше ФБК знайшло мене в лісі. Я виправлюся, Кейсі. Ти, Логан, усе це. А мені просто потрібно спочатку відновити живлення. Намилім сраки, Андерсон. Тільки пам'ятай, деякі речі в житті не можна випрати вимикачем. Що стосується проблеми з живленням, я знайшов запобіжник у тих бідолах. Дякую. Я подбаю про все. Залишайся на місці, Кейсі. Я повідомлю, коли буде безпечно. Я нікуди не вдінусь все одно. Так, тепер мені треба знайти спосіб дістатися до Вейка, вимкнути електроживлення на цокольному поверсі. А, мені десь тут знайти? А ось я бачу щиток. Давай. Андерсон, хороші новини, погані новини. Тепер ти можеш потрапити до камери, але вороги із затіни, які були там, наразі на волі. Дякую за попередження. Тримайте, падле. А тепер ловіть. О-хо-хо-хо-хо. Я розумію, оце дробовичок. Краса неймовірна, ти подиви. Буде ще більше. Тримай. Іще? На. У мене багато цього. Буду гатить, поки не ляжеш, падло ти розріджене, розсічене. Так, ситуація в порядку, повертаюся. Чого воно таке, типу, з двох кусочків? Капець, воно страшне. Так, добре, ліхтар нам не потрібен. Ні, не потрібен, я зрозумів, тут десь лампочки польомані. Так, окей. Андерсон, сюди. Ага, іду. Може, тепер тут з'явилась коробка? Та хреночка. Стало трохи затишніше. Так. Або що коїться? Було дуже важко уникати тих одержимих, і я повернулася сюди. Там я хотіла попередити, що брати Коскела також у камері, брати. Вони ватажки культу. Не втрачайте пильності. ФБК підійшла якусь допомогу? Ми є допомога. Ну, ми та будинок на озері. Але в нас є ще спеціальне спорядження від бюро. Воно зберігається на задньому. Ми раз підготовлювали якраз це все. У нас є сюди матриці, камери, стимулювання тощо. Бій триває. Що там на будинку озері? Це дослідний центр бюро на озері Колдрон. Там вивчають вплив. Коли я приїхала до міста, пішла туди за підкріпленням. Контроль над станцією втрачено. Усім там одержимі. Ми втратили багато агентів. А сама я ледве вибралась. Побажай мені удачі. За даними департаменту, удачі та ймовірності, застикаюсь до бажаних людей, удачі та... Дурочка. Строчиш, як я не знаю, що. Де ця фігня? Де ця фігня, що ти казала? Куча всього офігенного і таке інше. А? Зачинено. А що це таке? А, це... я тут побував. Це я в морзі побував. Окей, тобто мені сюди?
Вона казала, десь там в задній сраці буде кучу всяких смаколиків. Але навряд чи, що в сраці будуть смаколики, не знаю. Добре, пішли. Так, це тут? Ага. Сага! Сага! Довіся ФБР, ФБК! Ваш уряд споплюжив усе на нас! Відбачте нас! Ви лідери культу. Ви нікуди не підете. Вейк усе зіпсує! Позбудься його, Саго! Ти підстрелила мене! Гляте, державна мерзота! Випусти, я його вб'ю, виродка! Що, сука? Приперлися до нашого міста і поводились, ніби тут знаєте все на світі! Випусти нас! Ніхто нас не зупинить! Бла-бла-бла і таке інше. Ми можемо про це подбати! Я хочу листочок бумажки почитати. Чекай, де листочки бумажки? Алло. Так, ось. О, ніфіга собі, в нас ще й портрет є. Портрет Кейсі. Відчуваю, що щось не так. Що відбувається з Кейсі? Я пропаща душа. Чудово. Під моєю шкірою сховалась тінь. В моїй голові. Подзвони моїй колишній, скажи, що мені шкода. Остання справа, Кейсі. З ним щось не так. Йому болить сильніше, ніж він каже. Наляканий. Так, листочки бумажок. Так, агент Янг підніс планшет до світла. Усе обладнання було на місці. Він задоволено поставив галочки. Аж раптом із протилежного боку заднього майданчика долинув шум. Янг придивився до темряви. Нічого не побачив. Знизав плечима, поставив підпис та дату. Залишалося встановити обладнання. Естевес хотіла, щоб усе було готове. Просто про всяк випадок. Янг із повагою ставився до обережного начальства. Естевес не дозволила команді розвалитися, навіть коли зв'язок із старим будинком перервався. Янг попрямував усередину. В офісі шерифа було мало місця, проте була кавоварка. Завдання здається легким, подумав він. Параутилітарист уже під вартою. Він знов почув гуркіт позаду. Цього разу ближче. Янг обернувся, поклав руку на пістолет. Звернувся до темряви. «Офіс шерифа під контролем Федерального бюро контролю! Ви не уповноважені знаходитися тут!» Раптом світло заблимало. Згасло. Янга огорнула темрява. Потім із будівлі долинули крики. Отака страшна історія. Це те, що сталося. Так, Ось нам ключ дали! Ключ нам дали, фак. Нам ключ дали. Нам ключ дали, блін, знову ключі шукати. А якого хера? Алан, а ти що тут робиш? Ви включили Логан в історію. Ви самі розповідали мені про це у пітьмі. Послухай, Скретч повертається. Він уже близько. Він майже тут. Моя донька померла через вас. Вона ще дитина. Що з вами біса коїться? Я намагаюся це виправити. Я все виправлю. Я всіх врятую, але в нас мало часу. Мені потрібен перемикач. У мене є перемикач. Ви все виправите. Ви врятуєте мою доньку. Обіцяйте мені. Yes, так, обіцяю. Але в нас немає часу. Хучіше. У жодному разі не давайте йому перемикач. Та він же довбаний монстр, Саго. Ось ти де. Ми на тебе чекали, покидьку. Я тебе нахрен знищу. What the fuck? Передягнувся, непогано. А світло проти тебе працює? Перемикач! Срака, мотика. Скретч, він прикидається вейком. Естевес, йди сюди! Як мені зупинити? Погана новина, камера для утримання не підготовлена.
Світло повинно врятувати. Як увімкнути світло? Я можу вимкнути його звідси, але спершу потрібно заповнити 3 блоки, сяючі куби генератора ФБК. Так, знайшла. Як їх увімкнути? Я можу вимкнути їх звідси, але спершу потрібно заповнити 3 блоки живлення. Прийнято. Сука. Падло таке. Я поняв. Тихо. Посидь там. А блоки знайомі вам? Так, один є. What the fuck, що з ним? Тихо. Пішов нахер. Знайомі блоки із контрола. Сука. Блять. Ніхрена собі. Пішов нахер. Десь тут була ця. Ага. Сука. Все, хай біситься, я поки вмикну. Давай! Так, ще одне ядро вмикнуто. Сука. Де він? Блять. Найс. Давай! Є! 3 штуки! Хорошо. Найс. Повернення! Офігіте. Скретч був тут. Він повернеться. What the fuck do we do now? Що нам тепер робити? Кінець розділу. Але ми підемо далі. Послухаємо трішечки, чи тут новенька музичка. І справді новенька. Охрененна музика. Поїхали далі. Офігеть. Так. А, все, так просто? Так, що? Вигадати новий план. Говорити з Кейсі Естевес. Окей. Я спершу можна перезарядити зброю свою? Чи нормально? Скретч двійник Вейка. Він обдурив нас. Ледь не отримав перемикач. Увесь план під 3 чорти. Я казав! Як ми могли так помилитися? Підручник. Праця... Так, все як ти сказала, Андерсон. Ми в халепі. Отже, що будемо робити? Скретч прикинувся Вейком, щоб обдурити нас. Він ледь не купив мене. Не обдурив мене. Слід було довіряти своєму чуттю. У мене були погані перечуття, коли ми знайшли його біля озера. Коли та навіжена хмара монстра налетіла на мене в лісі, я побачив у ній обличчя. Вейка! Гадаю, що він завжди був монстром. Завжди скречем. Я казав! Я розумний! Так, давай складемо. Що? Скретч! Скретч прикидався Вейком. Маніпулював мною. Що він хоче від мене? Перемикач! Ні! Я тут голова! Це мій простір думок! Він могутній. Надто могутній. Одна його присутність викликає мене нудоту. Наче хвиля жаху в голові. Відчуваю його цілеспрямоване прагнення здобути перемикач. Ніхрена собі він залазе прямо в... Прямо до саги сюди. Так, і Вейк. Гадала, що Вейк утік із пітьми. Чи можливо він ще там? Нью-Йорк потонув у темряві.
Занурився під воду. Примітка від редактора. Використано неправильний час. Замкнений у петлі. Мої друзі зустрінуться з ним. Вейк усе ще в пастці у пітьмі. Можливо, він завжди там був. Так, так. Це було зрозуміло. Зараза оце. Скільки ж радійок ми переслухали і телевізору і передивились, бляха-муха. Так, що тепер? РБК зазвичай працює з такими речами, чи не так? Є ідеї. Стривайно. Ти принесла сюди параприродний об'єкт, не сказавши мені? Я не знала, чи можна тобі довіряти. Я помилялась. Також помилкою було довіряти Скретчу, але ще не пізно. Просто потрібно зрозуміти все. Тепер ти правильно розумієш. Здається, ніби ми на останній стороні, так? Скажи мені, чого я не втрачаю. ФБК має щось знати. Хороші новини, у нас є дані бюро про все це. Погані новини, вони суворо засекречені. Хороші новини, можеш вважати себе представником Федерального бюро контролю. Ось ключі до комори. Приємного читання. Добре. Дякую. Вперед, команда. Це крутяк. Так, зберегтись. Обов'язково. Зберегтись сильно. Так, збереглись сильно. Круто. Немає тут смаколиків, такого іншого. А, можна ще поговорити. Ти справді не пам'ятаєш, як Логан жила у Вірджинії зі мною? Я пам'ятаю, у вас із Девідом були проблеми. Тобі потрібна була перерва. Ви з Логан переїхали до Уотері. А потім... Логан... Сталася ця жахлива аварія. Після того, як повернувся на роботу, я подумав, що ти станеш ідеальним напарником для цієї справи, якщо захочеш повернутися туди. Окей. Добре. Досить. Ага. Все гаразд. Так, перегляньте досьє в замкненій камері. В замкненій камері? Це де? Це де? Розмова. А ще порозмовляй, та ви задовбете. Що ти хочеш? Історія жахів змінює реальність. Вона зробила так, що моя донька померла, хоча вона мала б повернутися додому в Вірджинію. Чи ти в курсі? ПСС – це локалізоване спотворення. За межами міста воно може розповсюдитись. Іноді воно розширюється, іноді згасає. Якщо воно не розширюється, з твоєю малою буде все добре. Ага. Суцільне жахіття. Не дозволю, щоб моя сім'я постраждала. З тобою, з такою роботою, не мати сім'ю нелегко. Пізно повертаєшся додому, відрядження, альтернативні реальності загрожують рідним. Моя колишня не змогла витримати. Іран, тобі краще без неї. Повір, я знаю. Історія змінює спогади. Те, що ти пам'ятаєш, це вигадка. Логан жива. Я не розлучена. Ми ніколи сюди не приїжджали. Я пам'ятаю правду. Вейк, Скретч, хто б це не був, він сказав, що історію можна використовувати проти нас. Ми всі маємо сумніватися в реальності. З огляду на це, як бути певним, що історія не дає помилкових надій? Я не можу їх переконати. Потрібно просто змінити історію. Це круто. Так, тепер з оцим чуваком ще поговорити. Хто ти такий взагалі? А! Понятно. Мені шкода вашого брата Іону. Якщо був... Він завжди погоджувався з моїми ідеями, якими б дурними вони не були. Завжди радо допомагав. Я занадто захопився. Ніколи не обдумую все до кінця. Це моя провина. Розумію, що зараз не час, але потрібно, щоб ви розповіли все про культ дерева. Культ – це моя найбожевільніша ідея, яка спрацювала. Слухайте, що за культ називає себе культом? Отож бо. Ми захищаємо Уотері та Брайт Фоллс. Ми хороші хлопці. Таємна сусідська вахта.
У тебе в якому разі така була. Слухайте, ми завжди знали про жахи на озері. Коли одержимий виходить звідти, ми вбиваємо його. Ви не перетворюєте людей на одержимих. Ви вбиваєте тих, хто вже ними став. Ну, а хто знав? А хто знав? Ми намагалися вбити Алана Вейка. Чому? Нічого доброго ніколи не виходило з Озела Кодрон. Жах, який сповнив Брайфолз у 2010-му, вийшов через його твори. Відтоді сторінки його оповідань пливуть з озера, а монстри продовжують з'являтися. Це все він! Вейк! Якщо ми не зупинимо його, ніхто вже не зупинить. Злий двійник Вейка, Скретч – це та загроза, з якою ми боремось. Не Вейк! А я зупиню Скретча. Ніколи не чув про когось на ім'я Скретч. Як довго існує культ? Дехто з місцевих завжди знав про озеро Колдрон. До нас це були факелосоносці. Коли я успадкував місію, хотів назвати її культом. Здавалося геніальним. Лише через ім'я половина розбіглося, бо вони змусили людей боятися ходити в ліс. Посібник основи, страх – це чудовий мотиватор. Окей. Портрет. Тоскелла. Брати. Ілмо казав, що культ вбиває одержимих. Чи каже він правду? Додаткові маски оленів купити оптом. Хтось виплив з озера, одержимий на березі. Клич банду, яко. Ми вирушаємо на полювання. Культ дерева. Охороняємо місто з 13-го року. Ілмо говорить правду про культ. Вони справді билися з одержимими. Ми на одному боці. Якщо культ вбиває одержимих, то чому Найтингейл перетворився на одного з них? Приватна вечірка, лише за запрошенням. Не той час, не те місце. Час іти, Яко. Робота зроблена наполовину. Найтингейл став одержимим, тому що букери перервали ритуал. Он воно що? Он воно що? Окей, окей. Так, заперті двері, якби ж я пам'ятав, де вони. Давай почитаємо новості. Так. Читаємо. Стенограма інтерв'ю з Алан Вейк. Підозрюваний патру... параутиліталіст... параутилітарист. Це капець. Значить, місце знаходження. Брайт Фолз, Вашингтон, допитує Кіран Естевес, провідний агент. Ке. Містере Вейк. Кіран Балага. Містере Вейк, ви взяті під варту ФБК і будете досконало допитані пізніше, а поки я хочу запитати, чи можете ви щось розповісти нам про інцидент у готелі? Усе, що ви можете знати. Вейк каже, тут є сила, яку ви не розумієте. Присутність, вона полює на мене, вона хоче поглинути мене, поглинути все! Кіра. Так, ви раніше згадували темні сили. Що вони хочуть від вас? Вони живляться митцями, їхніми творами. Вони чатують на мене через мої романи. Але їх цікавить будь-яка форма мистецтва, художнє слово. Музика, живопис, кіно, фотографія. Вони поглинають усе, будь-що. Ви маєте мені повірити. Ми добре знаємо про цю сутність, містер Вейк. Ми давно спостерігаємо за ситуацією. Та й ви самі перебуваєте в полі нашого зору вже понад 10 років. Не сумніваюся, ці психи з дослідницького відділу будуть щасливі допитати вас. Зробіть позначку, щоб видалити це перед відправкою. Повернімося до справи. Ви вже згадували про вимикач. Де він зараз? Я не знаю, але він потрібен мені. Я не можу покінчити із цим без нього. Ви допоможете мені його десь дістати? Містер Вейк, ви знаходитесь під вартою та звинувачуєтеся в порушенні численних федеральних кодексів. Ми не збираємося видавати вам підозрілий паранормальний предмет. Ви мене... Цензурно, не слухайте. Ми вас дуже уважно слухаємо, отже, у вас є спільники? Ідіть нахер. Дайте мені звідси вийти, вони прийдуть за мною. Ми всі в небезпеці. Розмову було припинено через небажання співпрацювати. Окей. Це все тут? Більш нічого немає, так? Ну, нічого я цікавого не дізнався з цього. Так, озеро – це прохід до пітьми. Наказ про дислокацію.
Значить, прибуття о 19.00 13 вересня 23-го року. Блок дистанційного спостереження показує, що на озері Колдрон, відомий як Поріг, який дослідники теоретично схарактеризували як прохід до виміру А-040, тінь перетнула дозволені межі. Спроби зв'язатися з дослідницьким центром ФБК WA-03 під кодовою назвою «Будинок на озері» не мали успіхів. Перевірка подій на місці неможлива. Процедура реагування розпочинається негайно. Провідний агент Естевес мобілізує дослідчих підрозділ Бета з віддаленого місця проведених операцій і вилучено. Не знаю, що це означає. Усе доступне обладнання для протидії тіні 4.11b схвалено для використання в польових умовах. Завдання – підтвердити наявність події. Якщо відбуваються події спотвореного світу, ПСС, спрямована група визначить їхню природу та ступінь важливості, обмежить їхній вплив і спробує стримати або нейтралізувати джерело. Якщо жодна подія не відбувається, перевірятиметься обладнання для спостереження, виконуватиметься обстеження відповідної зони, а також перевірка будинку на озері та його персоналу. Додаткова інформація. Відповідні оперативні дії в цій зоні стосуються культу дерева. Вилучено. Алана Вейка наразі зник безвісти. Що біса таке параутилітарист? Запит про класифікацію об'єкта номер 194F. Короткий огляд знахідок. Опис параутилітарисність. Згідно зі звітами, об'єкт є вимикачем світла для лампи з приєднаним для нього залишками перерізаного кабелю. З показань слідків випливає, що коли об'єкт використовує параутилітарист, реальність може змінюватися. Зміни залежать від вилучено. Аналіз ефекту об'єкта ускладнений тим, що важко ізолювати вплив озера Колдрон як порога, відповідального за ПСС, що повторюється. Усі відомі нам випадки застосування об'єкта належать до території навколо зони порогу. Без додаткової інформації ми не зможемо з'ясувати, чи підсилює об'єкт ефект цієї зони, чи ця зона підсилює ефект об'єкта, і чи існує взагалі якась взаємозалежність між ними. Після трансформації доктора Хартмана у «Вилучено» ми отримали дані, згідно з якими Алан Вейк ліквідував Барбару Джаггер, ймовірно фізичну маніфестацію «Вилучено», помістивши вимикач світла їй у груди та клацнувши їм. У 2010 році об'єкт використовувався для втілення описаної в текстовій формі вигадки в життя, дивитися досьє ПСС-35. Проте не зрозуміло, які чинники стримують ефект об'єкта. Висновок. Існує ймовірність, що вимикач світла є предметом сили, ПС, але точна класифікація тільки на підставі показань свідків не є можливою. Для визначення класу об'єкта та опису його ефектів потрібне змістовне вивчення та випробування. Охреніти не встати просто. Збережусь. Так, то шкуль дерева насправді вбиває одержимих. Вони були на нашому боці, навіть якщо їхні методи нездорові та злочинні. Здавалося все правильним з нашої точки зору. А в цьому випадку все не так, як здається. Занадто багато історій, які суперечать одна одній. Занадто багато версій правдивої історії. Після того, як усе закінчиться, потрібно багато чого надолужити. Тепер усе по-іншому. Моя родина, я, увесь довбаний світ змінився. Я куплю каву, Андерсон. Напарники в усьому. Цей випадок, як сюжет із книги. Я бачила, що ти там зробив. Так, все, поговорити більш не? З цією? Ні. Це той тип справ, який ненавидить мій колишній. Справи, які мене можуть вбити. Цікаво. Моя колишня навпаки любила справи, які можуть мене вбити. Все? Вигадати новий план. Офігенне завдання в мене. Просто неймовірне. Може, я щось не тисну? Темні сили перетворилися не лише на Вейка. Додаток до звіту. А чого його не бачив, не поняв? Короткий випис. Проведені нами докладні опитування слідків ПСС-35 виявили нові деталі щодо тіні. Слідки вилучено та вилучено, які перебували в зоні ПСС, зазначили, що в цей час бачили в Брайтфолл жінку на ім'я Барбара Джаггер.
Джаггер – колишня актриса, мешканка Брайт Фоллс, яка емігрувала з Фінляндії разом із режисером Томасом Зейном. Згідно зі звітами, вона потонула в озері Колдрон під час ПСС, вилучена в 70-му році. Наші вчені дійшли висновку, що, ймовірно, слідки бачили тінь, що набула вигляду Джаггер. Наразі продовжується дослідження з метою виявлення психофізичних характеристик, які тінь задатна скопіювати. Висунуто такі гіпотези. А. Тінь може набувати вигляду виключно людей, пов'язаних із мистецтвом, безпосередньо митців або наближених до них осіб, які проживали на території навколо озера Колдрон. Б. Тіні – доступний вигляд будь-кого захопленого. Потрібно сформулювати визначення терміна «озером Колдрон». Дослідження наразі продовжується. Повний звіт дивитись у досьє. Нарешті. Тепер у нас є ще одна зачіпка. І вона у Вейку. Так, Алан Вейк – параутилітарист. Це слово говорить само за себе, тож розумію. За протоколом ми він якось пов'язаний з тінню. Двері камери. Що це таке? Темні сили прийняті в форму Барбари Джаггер. І що? І куди це мені всучать? Скращий Вейк? Треба дізнатися, які інформації можна довіряти. Так, досьє ФБК про можливість вимикача світла перемикача. Як врятувати Вейка перемикач? Ну, ага, і в нас є ще портрет. Найс. Тор. Тор? Вейк казав, що перемикач усе виправить. Але насправді то був Скретч, а не Вейк. Як тепер довіряти тому, що він сказав? Митцю треба завершити своє творіння. Він насилає бурю на наш спокій. Прокиньтеся і відчуйте небезпеку. Дитино, ми вже казали. Те, що Том розповів про вимикач світла, є правдою. Не дай історію тебе заплутати. Треба, щоб він написав такий фінал, як тобі потрібно. Перемикач може здійснити цей фінал. Але Вейк не з нами. Усе, що ми знали про перемикач, було правдою. Він не брехав. Так, добре. Тобто потрібно написати історію, а потім затвердити її, класнувши перемикачем. Круто. Що ще? Скретч казав, що перемикач можна змінити історію. Маєш ідею, як це працює? Вимикач світла – це параприродний предмет, можливо, навіть джерело сили. Ми перевірили звіти і з'ясували, що Алан Вейк володів ним під час ПСС ще в 10-му році. Він точно має якусь силу. Це ми знаємо напевне. Можу скласти план, я завжди так роблю. Гіпотеза, давай. Куди? Як врятувати Вейка? Ні? Перемикач світла? Так. Порятунок Вейка. Так, перемикач усе виправить, але я не можу скористатися ним без Вейка. Тор знає про це. Можливо, він зможе допомогти. Вейк усе ще в пітьмі. Як його витягти звідти? Ми живемо та дихаємо рок-н-ролом. Крики в тиші. Лихоманка синів. Перемикач може підсилити інші витвори мистецтва, не тільки твори Тома. Будь-що створене із захопленням. Темна сила озера втілить усе в реальність. Але, якщо власник перемикача вірить у силу мистецтва, можна здійснити все, лише клацнувши цей перемикач. Я можу використати перемикач без Вейка. Лише те, що написав Вейк, може змінити історію. Але я можу скористатися перемикачем, щоб змінити щось. Наприклад, вивести Вейка із пітьми. Так, план складено. Круто. Так, як врятувати Вейка? Є таке. Я скористаюсь перемикачем, щоб змінити реальність і повернути Вейка на озеро Колдрон. Для цього потрібен відповідний витвір мистецтва. А де його взять? Так, треба пояснити їм, щоб що робити. Давай. Назавжди, щоб все змінити назавжди. Чекай, я збережусь, так? Тож нам потрібен Вейк, щоб змінити історію, і це незмінна ціль. Отже, то, що я маю. Вейк усе ще в пастці в пітьмі, під озером.
Гадаю, ми можемо скористатися перемикачем, щоб його витягнути. Але спочатку потрібно знайти витвори мистецтва, щось інше, ніж його історія. І це приведе Вейка сюди. Я не заповнюватиму пробіли. Не знаю, з чого навіть почати. Але я готовий до роботи. Добре. Схоже, що як тільки ми почнемо, дороги назад не буде. Ти певна, чи всьому, що все буде в порядку? Так, це початок фінальної гри. Щоб вирушити на озеро Колдрон, необхідно спочатку зберегти гру. Якщо ви вирішите продовжити дослідження, та подорожі будуть обмежені. А гру збережено. Готово вирушити до озера Колдрон. Почнімо втілювати план. Добре, почали. Ми будемо чекати. Що нам робити? Я піду до озера Колдрон з перемикачем. Скретч спробує дістатися до тебе, Андерсон. Тобі знадобиться підкріплення. Ніхто не відмовляє тебе йти, Кейсі. Естевес, чи є спосіб доставити цю світлову херню? Я тебе прикрию, тож є гарні новини. Ми надамо мобільну камеру для отримування. Вона скоро сконструйована спеціально для таких істот. А витвір мистецтва, Андерсон? Який план щодо цього? Я зроблю декілька дзвінків. Просто зустрінься на озері Колдрон. Провести ритуал на озері Колдрон. Відвести машину до озера Колдрон. От така херня. Зберігаємося ще раз. І закінчуємо серію. Буде кінцівка в наступній. Ви підписуйтесь на канал. Алекс, тобі краще поїхати з нами. Ми припаркуємось. Звучить чудово. Не збивайте мене. Я відійду. Сійте там, не балакайте. Я поки закінчую, а ви підписуйтесь на канал, пишіть коментарі та ставте подобайка. Не забувайте про дзвіночок, щоб не пропускати мої нові відео. В описі під цим відео будуть корисні посилання, там же мене можна і підтримати. До наступних зустрічей. Нехай щастить.